Сміттєвий полігон «Пташина балка». Саме тут посадовці департаменту екології Дніпровської міськради вирішили провести екскурсію для дніпрян, аби показати, як працюють робітники сміттєзвалища і розвіяти міфи. Це недоброжелателі розказують про те, що тут відбуваються непонятні речі. Ми вирішили пригласити всіх бажаючих, громадян, просто жителів, пресу, для того, щоб показати, як реально відбувається процес збору, уборки, утилізації мусора. Найбільша претензія щодо полігону у тому, що тут регулярно спалюють сміття, стоїть нестерпний сморід і у найближчій окрузі дихати нічим. Але в департаменті екології все це заперечують. Я хочу сказати, ми його відкрили в 2012 році, з 2012 року він не горів ні разу. І ви зараз убедитесь, ми єдиний полігон, який добуває з тіла полігону газ і виробляється електроенергія. Охочих на власні очі побачити технології перероблення сміття, роботу комунальників, механізм ввозу непотребу виявилось за 20 людей. Юлія долучилась до цієї екскурсії, бо піклується про екологію. Мені цікаво, як відбувається у нас в місті обращення з відходами, тому що ми тут живу я, тут живе моя сім'я, мій дитина, і хотілося б, щоб екологічна обстановка в місті улучшалась. Юлія мріє, аби у Дніпрі, як і у більшості великих міст України та світу, почали перейматися питанням сортування сміття. Очень много попадает сюда отходов, которые, по сути, это не являются отходами, которые являются вторсырьем. Пластиковые баклажки, стекло, полиэтилен, и пластмасса и так далее. Хотелось бы все-таки переходить на то, чтобы сортировать отходы. Тим часом на сміттєзвалищі готуються до заміни території. Одній ділянці, яка вже своє відпрацювала, дадуть, так би мовити, перерву. Засиплють землю та висадять рослинність, аби не зіпсувався ґрунт. А іншу територію вже майже підготували на заміну. Викопали котлован та провели інші підготовчі заходи. Положені бентонітові мати, під ними положена сітка, для того, щоб стабілізувати додатково склони. Мати зверху обсипані глиною і утрамбовані. Площа нової черги становитиме приблизно 6 гектар, а весь полігон займає 134 гектари. В день сюди звозять приблизно 1,5-2 тисячі тонн сміття. Це приблизно 65 вантажівок. Марко Ручка, Ігор Любарчук, новини 11 каналу.